Корисні справи в рядах армії відновлення. У Дніпрі безробітні долучаються до суспільно-корисної праці. Ці заходи у місті проводять у рамках урядової програми для людей, які з різних причин залишилися без роботи. Тут їм пропонують доставляти їжу та супроводжувати осіб з інвалідністю. Оплату праці за такі види робіт передбачають не нижче мінімалки. В той же час люди без роботи, які долучилися до армії відновлення, отримуватимуть гарантії охорони праці в одночас не втрачаючи статус безробітного. Програма забезпечується Дніпровським терцентром та міським центром соціальної допомоги. Людина, яка прийде, ми так для себе розраховували, людина, яка прийде, вона, можливо, знайде себе в нашій великій сім'ї соціального захисту. Це буде для неї тимчасово. Вона шукає роботу, вона стоїть як безробітня, тому вона хоче знайти себе в нашому місті. Особливо ми хотіли, щоб це були внутрішньо переміщені особи. Люди хочуть знайти себе в нашому місті, в новому житті для них. Центри зайнятості, в них стоять на обліку безробітні особи. Ми дали замовлення на 4 безробітних, до нас направили. Зараз вони представляють службу супроводу у відділенні щодо надання транспортних послуг, соціальне таксі. Якщо скористається попитом і все буде добре, то таку послугу ми хочемо ввести на постійній основі у відділенні соціального таксі.